Почнуться змагання по швидкісним трасам. У вас буде дві траси. На кожну трасу у вас буде 10-15 хвилин. Подивимося, по тому, наскільки ви активно будете їх вивчати. Артем, підійдись зараз. Перемагає на трасі той, хто швидше за всіх пробіжить трасу. У вас буде дві спроби на кожній трасі. У вас дві спроби. Зараховується спроба, яка швидша. Тобто, якщо ви перший раз пробігли швидко, другий раз ви щось там погано у вас вийшло, ми зарахуємо вам ту спробу, яка була швидша. Пояснюємо трасу. Перша траса починається з цього квадратика. Як тільки ви доторкаєтесь до труби, час пішов. На всій трасі за дотики до землі, якщо ви стали сюди, то у вас плюс 3 секунди. Якщо ви стали на маті, у вас плюс 3 секунди. Тобто, на підпису. Тобто, ми починаємо трасу. Дотик, час пішов, проходимо ось тут. Далі на квадратик. Далі, як тільки ви сюди, задача пропусти поперек. До самого кінця, ось тут можна ставати на оцю чорну штучку. Що? А це друге, перше, третє? Перше, друге, третє, так. Винізли сюди, далі на кубік. Далі, після кубіка, ми зістрибуємо на шину. Після шини, ті, хто маленький і не дострибує сюди, можете оцю штучку використовувати. Будете зараз пробувати. Далі дивіться, як тільки ви ось тут, переходимо сюди, на Титанік заходимо. Після цього ми проходимо оцю частину, будь-яким варіантом можете ставати і сюди. Ну, будь-куди можете ставати. І фініш тоді, коли ви двома ножками доторкнулися ось сюди. Тут час закінчується. Можна стрибнути на руку. Звідти сюди на ручки і потім перейти на ножку. Хорошо? Все, дітки, у вас є 10-15 хвилин, щоб познайомитися з трасою.
Давай, давай, Ростикси, добре, давай, умничка, ти молодець. Лучше просто, давай, стрибочку. Давай. Тут сам Ростик. Молодець. Після цього можна вже ставати на землю. Якщо, наприклад, Назарчик Ростик, вам буде далекий оцей стрибок, звідси сюди, ви можете стати от сюди, Назарчик можна стати, і просто сюди піти. Також можна на оцю штучку ставати. Добре, Назар? Ванечка, ти чув, так? Можна ставати на оці штучки, Ванечка. Поняв, так? Після цього ви стаєте на землю, і ваша задача, дивіться сюди. Назар. Артем. Ваша задача зробити ось так, тік-так сюди. Після цього ми стаємо на трубу, на трапецію, переходимо от сюди. Далі на одну штучку. І далі у нас задача звернути от сюди. Потім фідлівчик от сюди, переповзти на цю сторону, і ось тут можна вже ставати на землю. Коли ви переповзли на оцю сторону, можна ставати на землю, зрозуміло? І фініш тоді, коли ви стали на дві ноги на оцю штуку зверху. Льова, Ванечка, йдіть сюди. Цією штукою на фініші можна користуватися Назарчику, Ростіку, Ваня. Саша, Максим і Матвій, ви забігаєте з землі. Льова, ти теж з землі, понятно? На оцю штучку не можна втрутитися. Все, ознайомлюйтесь з трасою. Чотири рочки. Ростислав Тітаренко. Давайте привітаємо. На шостому місці загальним часом за дві траси 56.9 Іван Зрайченко. Привітаємо вас. На
першому місці загальним часом 54-58. Баранов Назар. В четвертому місці загальний час 51,5. Максим Вовк. Третє місце. Загальний час за дві траси 29,81. Лев Волков. Друге місце. Загальний час 27,02. Оленюк Олександр. І перше місце загальний час за підраси 25-11. Татарчук Матвій. Всі недавно займаються, ну майже всі недавно займаються, показали дуже хороший результат. Давайте ми ще раз їх привітаємо. І на цьому ваша змагальна частина закінчена. Зараз ми почнемо з групою 9-10 років. Значить, ваша траса починається з будь-якої точки звідти. Можете стати девідерком, можете стати на шину, біля шини. Але час починається, коли ви доторкнулись до шини. Стали на шину, секунди пішли, понятно? Після того, як ви стали на шину, вам треба подолати оце віконце, будь-яким варіантом. Якщо ви збиваєте оцю штуку, тобто вона після вашого входження падає, вам плюс 3 секунди. Після того, як ви подолали ось цей прийом, ваша задача стати на титані, не доторкаючись до матчу. Тобто ви можете робити тік-так хет, тік-так вакур, забігти наверх, стати ось там і стрибнути в упор. Понятно? Будь-який варіант, який вам підходить, ви такий робите. Використовуючи оцю дерев'яну конструкцію, ваша задача, не доторкаючись до матів і підлоги, зайти сюди наверх. Дальше задача пройти ось цю конструкцію наскрізь. Ви знайшли оце вакошко, так? І ваша задача після цього пройти її наскрізь, любим варіантом, з любої висоти. Можете звідси зістрибувати, можете робити упором так, спокійно сходити. Любий варіант, який ви вважаєте, що потрібно використовувати сюди. Можете хоч зверху робити. Далі, коли ви сюди стали, на землю можна очевидно ставати. Задача подолати оцю перешкоду сюди. І звідси, не доторкаючись до матів і підлоги, треба стати на землю за похилою штукою. Тобто от сюди, сюди, сюди. І ось тут ми стали на землю. Тут можна ставати на землю. Всім поки що все зрозуміло? Фініш знаходиться після оцього парапетика, коли ви доторкаєтеся от сюди. Обов'язковий забіг. Сюди. Наверх, долаємо парапетик, стали сюди на дві ножки. Як все? Можна. Давай, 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 Серега, давай. Okay.
Давай, давай. Запитання?
діла. Данінька. Баня? Сел, конечно. Лево.
Побежал, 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 побежал. Ускоряйся, Захар. В смысле, Андрей, я говорю? Кто говорил? Я такого не говорил. О, молодец! Прыжок! Давай, Илюша, давай, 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 тянись. Ще. Это особенности. Давай, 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 Илюха, давай. Чуть-чуть. Ну, как раз на 15. Умничка, умничка. Заползай за край. Давай, давай. Ты писал Никиту зараз. Можешь вставать на голову? Давай, давай, Никитка, давай, ще чуть-чуть. Доповзи, доповзи, рука. Хитрюга, ты знаешь, как они руки ставили? Такой типа и там, и типа там. До кінця, скільки можеш? Молодець, молодець. Гарно, ручками перебігай, ручками. Добре, добре, ще, ще, ще. Давай, давай, ручки на мене. Проповзи, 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 ще, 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 давай. Тому що я знімаю. Даріж ноги к собі. Ага. Що таке, руки болять? Ти кого я не назову, бо я на свій час першої десятки. Якщо ви не почули своє ім'я і не почули свій час, я потім оцей листочок залишу десь там, де водички колись. От я його залишу, зможете взяти листочок, подивитися свій час. Давайте для початку, Єгор, давайте всіх нагородимо грамотами за участь. Підходіть до Єгора і він вам всім видасть грамоту. В лінію станьте. Так, в очередь стоїтесь. Я вже свою. Можна брати? Дерись.
місце з загальним часом за дві траси і додаткове управління 64-94 у нас займає Даріш Волков. Дев'яте місце і час 61-57 Захар Сюмак. А мені. А я можу? Восьме місце, часом 57-09 Артем Кітаренко. Сьоме місце, 54-34 Артем Бабюк. Шосте місце, загальним часом 44-89 Єфремова Даша. Серед хлопчиків шосте, серед дівчин, дівчаток перше. Швидше дівчинки, чим ти немає. П'яте місце, час 37-17. Святослав Демиденко. Четверте місце, з часом 35-58. Даніїл Розбицький. Третє місце, час 33-47. Верескун Володимир. Друге місце. 32-81. Сергій Фоменко. Ну і перше місце, час, от, щоб ви розуміли, друге місце 32, а перше місце 26-25, Коля Бурим. Ілля! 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 Стань сюди. Все, до речі, зроблено з першої спроби, без використання додаткових спроб. Ніде. Давайте ще раз привітаємо наших діток. Всім дякую за участь. У вас змагання закінчилися. Категорія Kids 11-12 починається через 10 хвилин. О. Даня Тищенко. О, да нормально я ухожу.
О, хорошо. Хорошо. О, господи, чудный мэр. Господи. Мне легче, мне мокрыми легче, но как будто прилипает. Ну, крип свет, если не занимается три месяца. Вы вчетвером реально рубились дуже жорстко. У вас наша зняться по часу, ну, така суперплотна. Якщо попередні категорії, Коля, там з відривом 6 чи 7 секунд від другого місця. Четверте місце. До третього не хватило одної секунди. Хлопчина півроку не займався, тільки приїхав. Даня Тищенко. Третє місце. Час загальний 30 секунд 0,9 сотих. Ясін Фараджова. Між першим і другим розрив менше 2 секунд. Друге місце 28-38. Марія Шевченко. Перше місце, інтрига наростає. 26-88, Артем Кисник. А кубок де? А кубок, да? Ну, який красавчик. А кубока не надо. Забігати за хребет. Тобто ви взяли тут тік-так на шину, вилазив. А, просто хорошо. З шини на кубик, делаем так на платформу, яка на стіні, і вокруг на кубик. Ну, це желательно, да, не впасти там. І в другої попасти желательно не впасти. Власне на мене, треба забратися любим способом. Тут дивіться, увага, я пояснюю цей момент. По верхам я розрішаю бігти тільки Єгору і Андрію, тому що вони люди, з яких я знаю, що вони не помруть. Решті спригувати на низ. На примірках вони пару раз приміряться, мати уберуть. Ви спускаєтесь на низ і біжете вниз. Штрафа нема, понятно? Тобто ви спускаєтесь вниз, біжете вниз. Да, Андрій з Єгором протрубують. Надо добратися. Короче, вам треба добратися або поверху, або понизу сюди. І далі. Да. І відсюди треба забігати на бут, і треба вкинути вперед. Короче, звідси, дивіться, увага, звідси у вас фініш, коли ви тримаєтесь за руку планку двома руками. Покажи, як триматися за руку. Ось це фініш. Якщо після того, як ви дотягнулись до планки, ви протягом 3 секунд падаєте, плюс 3 секунди. Thank you.
отак от. О, отлично! Давай, давай, давай! Дивимося, дивимося під ноги. О! Хорошо. Хорошо, Мишаня, хорошо. Давай, спокойно. Добре. Добре. Є. Є, є, є. Саме, заспив. Оп. У нас більш швидкісна. Початок з будь-якої точки від стіни. Долаємо пузик, збігаємо на пузик. Після пузики задача подолати оцей парапет і зайти в ці ворота, де Єгор. Ось от, ці ворота. Після цих воріт будь-яким способом, який вам подобається. Будь-яким способом, який подобається, ви маєте обігти оту верхню кутку на круг. І от його забіг справа, і як тільки він доторкнувся до землі зліва, час закінчився. Ви можете забігти звідси і обігти її в ту сторону. На ваш вибір, будь-яка сторона, доторкнулася землі, час закінчився. Все, вся траска. Так. Давай, давай. Звідси стрибаємо в кет на будь-яку частину. От сюди, просто стрибаємо в кет. В будь-яку частину. Проповзаємо повністю будку. І за грибком, треба вийти наверх і стати на дві ноги. Час закінчується, коли дві ноги зверху. У мене время не закінчується. Давай, давай. Thank you.
Хорош. Выше ноги, Миш. Все. Займає Максим Ворощук. Третє і друге місце. Розрив 0,2 секунди між третім та другим місцем. Третє місце 37,25, друге місце 37,03. Третє місце Бідняк Андрій. Артемчик, надо одевать, дайте на бомбу. Да. Маме передай привет. Тимофей Ефремов. Перше місце, як завжди, ніколи у нас така драма. Єгор Шевченко. Відривом 5 секунд від другого. Давайте ще раз всі привітаємо наших переможців. Всім дякую за участь. Професіонали, ми починаємо через півгодини. Мені треба прийти в себе. Привіт, мама. Я Вух. Thank you.
Дальше задача спринтанути. Сюди запугу. Не треба. Всюди на трасі можна ставати на підлогу. Всюди. Але є точки, які треба подолати через верх. Одна з них трапеція. Тримаємо. Можете отак подолати, якщо вам треба більше розмови? Звідси задача подолати найвищу ступеньку Титаніка. Любим варіантом ви можете забігти ось сюди. Найвища ступенька долається. Все прекрасно. Далі. Треба подолати бревнище. Можете перепрямити. Головне, щоб ваша більша частина вашого тіла була над брюхом. Тобто можна руку навіть поставити сюди, це не проблема. Тобто якщо спідстеп, рука сюди ставиться, все нормально. Але типа череп знизу. Далі тут важливо, єдиний момент, де не можна до землі доторкатися. Оця труба. Ми тільки по трубі біжимо. Так, тільки по цій. Бокові труби – це штраф. Можна касатися рукою сюди. Касайтеся. Туди, касайся. Можеш отак от проходити, типу, я не проти, типу, якщо я вам надаю, ще одне питання, проходити. Да. Але, знову ж таки, ви можете зробити отаку тему, що, бо не можна касатися пола тільки в зоні цієї труби. Ви можете, показую, чіт ніхуйовий такий собі. От, якщо ви сюди, все, штрафу немає, якщо ви сюди, штраф. Понятно? Ну, а в адекваті буде просто, якби, пробігти по трубі, да? Ну, в цьому ідея траси побігти. Задача, оцю трапецію ми зараз уберемо, вона тут рандомно стоїть. Ось тут задача через трубу оцю перейти. Зверху. Через трубу. Чи є GoPro і цей... Не обов'язково? Не обов'язково. Через неї, все, любий варіант. Далі, звідси. Зістрибуємо, і тут все, що завгодно, ви маєте якнайшвидше забігти на самий верх і будь-якою частиною тіла доторкнутися до квадратів. Рука, нога, без різниці. Просто дотронутися. Дотронутися. Коли ви торкаєтесь рукою або ногою, час забігти. Наступний Іван Марк.
Начинаем от этой линии. Фулран, фулран, фулран. Через вверх. Обязательно к полу, неважно як, да. Після волапа обязательно к полу коснуться тут і отут. Пол здесь. Залазим сюда. Переходим сюда. Кашлюка уже здесь. Дальше трапецію долаємо. Через її. Андербар здесь. Дальше андербар. Следом, после андербара залезь сюда. Третий удар. Потом сюда. Потом под низом. И финал наш здесь. А как напомнить? Тремя ногами. Давай. Все, Ваню, все, не надо. Я дуже вдячний всім вам, хто всіма правдами і неправдами добрались до нас на такий час. Я здивований кількістю професіоналів, завжди Саня не дасть збрехати. Професіонала бігає там 4-5 людей, Ярко теж це знає. Цього року більше 10, я навіть не порахував скільки тут, ну точно більше десь в районі 15 навіть. Я радий, що паркур в Україні потрішки відроджується до тих величин, яким він був там в 12-му, 13-му році. І всі ви є тою рушійною силою. Хтось з вас тренує дітей, хтось з вас тренує, це показує хороший приклад. І той варіант, він також допомагає розвитку паркуру, і від себе особисто я вам всім вдячний. Зараз буде нагородження, і скільки я приймав участь, Вова скаже топ-5, і ми нагородимо топ-3. Топ-5, да. Топ-5 просто для того, щоб люди, які зняли 5-4, розуміли, бо там дуже така близька градація була. П'яте місце з загальним часом 46,6 отримує Олексій Наумов. Четверте місце з загальним часом 46,18 отримує Ростислав Лихно. Третє місце з загальним часом 45,40 отримує Олександр Руцький. Друге місце з загальним часом 43,72 отримує Ярослав Шматко. Ну і саме велика інтрига. Перше місце з загальним часом 42,71 отримує Артур Полич.
ще хотілося сказати, що якби не той маленький фейл, то загальний час Олександр Тітаренко 42.91. Може, давайте всі учасники, які підійдемо сюди, так, і якось пошумім чуть-чуть далі. І потім ще можемо залишитися там годинку в свободному форматі. Саня обіцяв нам наш гейтінг зробити.